Нідерланди завершили оформлення дозволу на експорт до України 24 винищувачів F-16 в рамках авіаційної коаліції. Про це заявила міністерка оборони Кайса Олонгрен у листі до Палати представників парламент України. У документі зазначається, що відповідний дозвіл був виданий 19 червня. Дозвіл передбачає передачу Україні не лише бойових літаків, але й семи реактивних двигунів до них. Також у листі наголошується, що винищувачі F-16 прибудуть в Україну найближчим часом, але точна дата не розголошується. Оперативна безпека залишається головним критерієм при розгляді питання про те, чи варто розкривати інформацію, чи ні. Виходячи з цього, а також з домовленостей в рамках міжнародної коаліції, ніяких подальших подробиць про цю поставку наразі не надається, йдеться у документі. Палату представників парламенту Нідерландів конфіденційно проінформують про поставки літаків. Раніше у червні Кайса Олонгрен повідомила, що перші нідерландські винищувачі f 16 будуть передані українським повітряним силам вже цього літа. Кількість літаків поступово зростатиме і це зміцнюватиме ваші повітряні сили. Я не можу назвати точну дату, тому кажу цього літа. Зараз ми дотримуємося цього плану. Спочатку ви отримаєте літаки від Данії. Ми будемо після Данії, але це спільний план, розповіла Кайса Олонгрен. Щодо готовності української інфраструктури до приймання літаків, міністерка зазначила, що тут ми також рухаємося за планом. Україна на правильному шляху, і це дуже важливо, тому що, як ви сказали, потрібні не лише пілоти. Йдеться і про технічний персонал, і про літаки, і обладнання. Яке їм потрібне, а також про інфраструктуру у вашій країні, додала вона. Нідерланди також не заперечують проти використання Україною переданих винищувачів F-16 для ударів по території Росії. Окрім того, уряд країни планує закупити авіаційне озброєння класу повітря земля для цих бойових літаків на суму понад 150 мільйонів євро. Важливість цієї угоди підкреслюється не тільки для оборони України, але й для зміцнення її військових можливостей у майбутньому. З огляду на поточну ситуацію зростає значення міжнародної коаліції у підтримці України. Передача літаків F-16 є лише частиною загальної стратегії, яка включає постачання зброї, навчання українських військових та модернізацію інфраструктури. Міністерка оборони Кайса Олонгрен наголосила, що співпраця з Україною продовжуватиметься на всіх рівнях, щоб забезпечити ефективну реалізацію цього плану. Зокрема, Нідерланди планують продовжити навчання українських пілотів на своїй території, щоб вони могли швидко освоїти нову техніку і бути готовими до виконання бойових завдань. У свою чергу, Україна також активно працює над підготовкою до приймання нових літаків. Будується нова інфраструктура, що включає злітно-посадкові смуги, ангари та ремонтні бази. Крім того, ведеться робота з підготовки технічного персоналу, який обслуговуватиме нові винищувачі. Очікується, що перші винищувачі F-16, які прибудуть до України, значно підвищать її обороноздатність і допоможуть ефективніше протистояти агресії з боку Росії. Завдяки сучасним технологіям та озброєнню ці літаки зможуть виконувати широкий спектр завдань, включаючи захист повітряного простору, підтримку наземних операцій та удари по ворожих об'єктах. Нідерланди і надалі підтримуватимуть Україну у її прагненні захистити свою незалежність і територіальну цілісність. Важливість такої підтримки важко переоцінити, адже вона сприяє не лише зміцненню обороноздатності України, але й стабільності у всьому регіоні. У результаті укладеної угоди Україна отримає не тільки сучасні винищувачі, але й потужну підтримку з боку міжнародної спільноти. Це дозволить українським військовим ефективніше протистояти ворогу та забезпечити мир і безпеку для свого народу. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!